З початку року жителі району, які зазвичай отримували медичну допомогу в Мукачеві, небажані пацієнти у ЦРЛ. Причина, як зазначали очільники охорони здоров'я, у недостатньому фінансуванні з боку району. Тим не менше, всюди наголошувалось. Щодо лікування мешканців Мукачівського району проблем не було і немає. Всіх за медичними показами ми госпіталізуємо в Мукачівську центральну районну лікарню. Однак, якими саме мають бути медичні покази хворих для того, щоб Мукачівська ЦРЛ їх прийняла, незрозуміло. Адже поспілкувавшись з деякими хворими, яким відмовили у наданні належної лікарської допомоги, ми були відверто здивовані ставленням до жителів району. Пан Янош цими днями, як зазначає завідуючий Ракошинської дільничної лікарні, переніс тромбоемболію легеневої артерії. Чоловік з явними ознаками цього захворювання був транспортований до Мукачівської ЦРЛ. Однак там лікарі, просто оглянувши пацієнта, без жодної діагностики та аналізів, відписалися і відправили пацієнта назад у Ракошино. Доктор Беле пише, а другий на два було доктор, та писала, не треба нич проявати. А ми нагадуємо про наступне. Щодо лікування мешканців Мукачівського району проблем не було і немає. Чоловікові по сьогодні важко говорити, а лікар зазначає, що пану Яношу дуже пощастило. Якби тромб був у головній гілці легеневої артерії, чоловік помер би відразу. Ну, ви розумієте, що цей діагноз ніяк не для нашого рівня. Фактично лікування, хворий був дійсно направлений дільничним лікарем, але чомусь лише проконсультований кардіологом і пульмонологом і відправлений на лікування в дільничну лікарню. Підібрати медикаментозну дозу варфарину, яким лікують хворого, без належних діагностики, спостережень неможливо. А можливостей це робити у Ракошинській лікарні нема, відсутнє обладнання. Тож лікують чоловіка, виходячи з того, що є. Однак пан Янош не єдиний пацієнт лікарні, якому Мукачівська ЦРЛ відмовила надавати допомогу. Пані Марія з синдромом вертебральної артерії також відчула на собі переваги такого ставлення до жителів району. Прийшла, але чи врачка, ну я не знаю там. І каже, що потисніть мені пальці. Я її так потисла. Нічого. Міста немає, бо у нас прибули із інфарктом жінки. А каже, міста немає. Ви обратно йдіть у Ракошину. А доктор, той, що нас привіз, я не знав. Та каже, ну та як, ж у ній бабусі плохо. Ну а що, гроші маєте? Пані Марія каже, що лікар виділив їй від сили 2 хвилини. Завідуючий Ракошинської дільничної лікарні зазначає, що медик навіть не поставив ні свій діагноз, ні рекомендації щодо лікування. Значить, зробив запис на даний момент, на момент огляду гострої вогнищевої патології в нервній системі не виявлено і навіть не поставив печатку, підпис є, правда. Значить, практично діагноза свого і якісь рекомендації неврологічні, да, як спеціаліста вузького, значить, ніякі не були надані. А зі слів мукачівських чиновників виходить наступне. Щодо лікування мешканців Мукачівського району проблем не було і немає. Ці пацієнти тепер знаходяться в Ракошинській дільничній лікарні, однак є й такі, що були направлені у Мукачівську ЦРЛ і, отримавши відмову у лікуванні, повернулися додому. Завідуючий Ракошинської дільничної лікарні каже, що буквально минулого тижня у жительки села була виявлена внутрішня кровотеча. Жінку направили у хірургічне відділення Мукачівської ЦРЛ, однак там сказали, що місця для 82-річної жінки нема. Велись ми кровоостанавлюючі, там зілат, там вікасов. І відправились ми, я визвав скору і кажу, в лежачому положенні, що ви думаєте? Я чисто случайно вчора взнову, що людина знаходить вдома, да, була в приймальному відділенні. Хірург дивився її, чомусь вони взяли на себе, і та лікар, це вівторок, я буду виясняти, бо я це мушу написати, видно, називається гідоповідна, але видно так і буде, другого виходу немає. Лікарі мали знайти першоджерело кровотечі, однак клопотатися випадком старенької не забажали. Не знайшли місця у Мукачівській ЦРЛ і для літньої жінки, направленої з Чинадієва. Пацієнтка, як зазначає її донька, непритомніла через високий тиск. Погано їй було і в кабінеті лікарів, які її оглядали. Попросилася, щоб її оставили так у лікарні, бо я не знала, що з нею робити. Вони не хотіли. Сказали, що місця немає. Спитали, з якого вона року, з 30-го року. І ой, вони як у шоці були. Бо я ще повірила, що дуже така важка, що з 30-го року що було. То вони не прийняли її і направили нас обратно в Чинадієво.
мене вже були діти похоронені. У Бараячиця мало потіяла по Мукачу. Хорінали, діли, я вже довкус без ног. І не приймали, як вже прийшли ми сюди, то й нараз мали допомогу давати. І я мала приходити в цю. Однак у Чинаїївській дільничній лікарні на лікуванні наразі перебуває і жінка, яку таки прийняли у ЦРЛ. Хвора була у передінфарктному стані. За лікування їй довелося платити. Перший день лікували своїми лікарствами, тоді вже мене там лікували, вже діти допомагали лікуватися. А потім сюди прислали назад долікуватися. Ми стараємося допомогти усім, але відділення є переповнене, тому госпіталізувати всіх, на жаль, не можемо. Тим не менше, хоча скарг усних безліч, зафіксованих письмово просто нема. Прямих відмов від госпіталізації в ЦРЛ і зафіксованих письмово не було. Така ж ситуація і у дільничній лікарні Великих Лучок. Люди в селі нарікали на зміни у наданні медичної допомоги у Мукачівській ЦРЛ. У селі неодноразово ми чули, що такі випадки були, що зверталися на гарячу лінію, що не було їм виділено безкоштовне лікування. Порівняно з прошлим роком вони мали осінню безкоштовне, особливо по глаукомі був у нас такий випадок, а зараз у січні вже його не пролікували, він це лікував за свої кошти. Ми не могли не звернутися за коментарем до головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. Однак не усе так просто. За коментарем стосовно лікування жителів Мукачівського району ми вирішили звернутися, власне, до головного лікаря ЦРЛ. Однак на робочому місці о 4-й годині дня його, на жаль, не виявилося. Тож, чи відомо йому про ці непоодинокі випадки, невідомо. Тим не менше, цього тижня на сайті Мукачівської міської ради з'явилася інформація про звернення до ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун з пропозицією утворити госпітальний округ з центром у місті Мукачево. Серед переваг вказано висококваліфікованих фахівців, окрім того, новітнє оснащення і чимала кількість ліжкомість. Цікаво, як можна пролікувати Мукачівський, Бергіївський та Ужгородський райони у тому випадку, якщо сьогодні вищевказаним пацієнтам так звані висококваліфіковані спеціалісти не надали необхідну допомогу і практично кожному у доволі складних ситуаціях повідомляли про відсутність місця у шпиталі, і якщо вже з 1 січня ділять пацієнтів на сільських і міських. Нагадаємо, за відмову у лікуванні передбачена кримінальна відповідальність. Це тягне з собою кримінальну відповідальність, передбачено статтею 139 Кримінального кодексу надання допомоги хворому медичним працівником. Підтверджують відмови безкоштовного лікування для пацієнтів району і в Мукачівській РДА. Немає чіткого визначеного фінансування на ліжкодень, скільки коштує ліжкодень у лікарні для хворого, чітко не визначено, і хворі першу добу надається допомога за рахунок лікарства лікарні, а в подальшому лікуванню необхідне лікування, яке потрібно, ще докуповують за свій кошт. У районі кажуть, не розуміють, в чому справа, адже кошти район на лікування хворих для ЦРЛ виділяє. Нагадаємо, мова про 26 мільйонів субвенції та ще додатково 4 мільйони, нещодавно виділені на сесії районної ради. За січень місяць Мукачівській центральній районній лікарні перечислено за лікування районних хворих сума 1 мільйон 850 тисяч. За лютий місяць переведено 3 мільйони 587 тисяч 900 гривень. Разом це становить 5 мільйонів 437 тисяч 900 гривень. І наостанок. Жодна реформа чи фінансові непорозуміння у медичній сфері не мають шкодити пацієнтам, а тим більше вартувати їм життя. І неважливо, скільки років людині, яка звернулася по допомогу – 20 чи 80. Задача лікаря – її надати, а не вирішувати, жити хворому чи ні.